140-й день війни. Харків все ще під прицілом ворога. Сьогодні вночі Харкову намагалися завдати ракетного удару. Але наші ЗСУ зробили все, щоб білгородський гостинець від сусідів загубився дорогою. Потерпілих немає. Вчора були обстріляні індустріальний та Немишлянський райони Харкова, внаслідок чого 5 людей отримали поранення. Зараз вони перебувають у лікарні. Під обстрілами постійно також Харківські, Богодухівські, Ізюмські, Чугуївські райони області. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Протягом доби в Харківській області поранення від російських обстрілів отримали 5 мирних мешканців. 2 людей в Харківському районі, 1 людина в Богодухівському, 2 людини в Ізюмському. На жаль, в Слатиному загинув 55-річний чоловік. На території Харківщини цієї доби, за інформацією рятувальників, сталося 8 пожеж, спричинених ворожими обстрілами. З яких 4 в індустріальному районі та 2 у Немишлянському районі міста Харкова. А також 1 у Чугуївському та 1 в Богодухівському районах області. Горіли господарчі споруди, гаражі, виробничі та складські будівлі, а також столярний цех. Тим часом на фронті тривають активні бойові дії. На Харківському напрямку ворог зосереджений на обороні утриманих позицій. А за інформацією Інституту вивчення війни, сили Російської Федерації провалили свій наступ на північ від Слов'янська та Харкова і на схід від Сіверська. Зазнали втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські звісті.